Працівники Суми теплоенерго починають пломбувати регулятори подачі тепла у багатоповерхівках. Це викликало шквал обговорень сумчан у соціальних мережах. Дехто вважає, що таким чином їх хочуть зобов'язати платити більше. Що ж насправді послугувало таким діям, дізнавалися мої колеги. У розпалі опалювального сезону тема якості роботи системи теплопостачання стає ще більш актуальною. Жителі самовільно намагаються регулювати подачу тепла. Обслуговуючі ж організації почали пломбувати ці задвижки. Тема набула широкого розголосу в соцмережах. Аби роз'яснити ситуацію, ми звернулися до головного інженера. Він провів нас до самого серця системи – теплопункту. Саме тут гріється вода і теплоносій, який потім потрапляє до наших батарей. Робота теплопункту залежить від технічного обслуговування і правильної експлуатації, запевняє інженер. А порушення цих правил може вивести з ладу обладнання. Тож самовільно втручатися у цю систему не можна. Люди прикрывают задвижку или кран баттерфляй, чем снижают допустимый расход в системе отопления. При этом останавливаются зачастую отопительные приборы, находящиеся в конечных точках, даже и полностью стояки системы отопления крайних точек по этажам. Для этого мы пломбируем запорне устройство. У деяких квартирах тепло, і з метою економії люди самовільно знижують подачу тепла. А ось до інших квартир через це тепло може взагалі не надходити. Температура у кутових квартирах має сягати 20 градусів, в усіх інших – 18. Аби досягти такого температурного режиму, працівники Суми теплоенерго встановлюють подачу тепла по відповідних розрахунках та пломбують задвижки. Прикрита задвижка баттерфляй, це в половину вже знижений розход. А есть, закрывают чуть ли не до конца, оставляют на проток. Это же, соответственно, нарушение гидравлического режима. Порушення цих правил забороняється законом про комерційний облік. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.